Природний захист. Аби не підхопити яку-небудь інфекцію чи вірус, українці налягають ледь не на весь вітамінний алфавіт. Скуповують мандарини, лимони, хурму. Та чи достатньо заморських плодів для імунітету під час спалаху епідемії? І коли вже час бігти до аптеки за препаратами, розкаже Ніка Лобанська. Останні сонячні промені, попереду дощі та мряка. За такої погоди наш імунітет летить у прірву. Вихід кожен шукає сам. Ось тут D3 та вітамін С приймаю по одній таблетці двічі на день. І так ще осені, каже Оля. Її аптечка заповнена різними вітамінами. Додає, це чи не єдиний спосіб підвищити імунітет. Кожної весни та осені я намагаюся приймати вітамін С та вітамін Д, тому що в сезон застуд, в сезон, коли в нас мало сонячного світла і тепла, організму вкрай необхідна підтримка, і тому вітаміни – чудовий спосіб допомогти організму. А от Ганна вирушає не в аптеку, а на ринок. Жінка впевнена, імунітет підтримати можна і фруктами. Тому налягає на мандарини та хурму. Кілограм, ну, кожен день. Літом сезонний фрукт, а зимою, ну, зимні фрукти. З осені, зими, да, звісно, йдуть така цитрусова. Організм потребує вітамін С. Саме ці фрукти зараз мають бути у пріоритеті, додають медики. Бо містять багато мінералів та вітамінів групи В, С і К. Також очищують легені, бронхи і допомагають боротись із застудами. А хурма, яку ще називають серцеве яблуко, хоч і в'язка, але багата на вітамін А та йод. До того ж, ця ягода – природний антисептик. Допомагає усунути кишкові інфекції. Це набілітин, це флавоноїд, який обладає мощним противовоспалительним дієм. А дехто навіть почав вирощувати ці екзотичні плоди у себе на городі. Олена розповідає, хурму їсть і свіжою, і готує варення, десерти, сидр та патоку. І навіть сушить, аби надовго зберегти вітаміни. В цьому році перший раз вирішила спробувати підсушити в духовці, типу привялити. Ну, лучше, звісно, мабуть, її в натуральному виді вялити. Спочатку пробланширувати, а потім розстелити куди-небудь таке жарке місце, щоб вона привялила. Та запастися вітамінами, як то кажуть, на все життя не вийде, запевняють дієтологи. Додають, для міцного імунітету лише фруктів замало. Вітамінів водорозтворимих, да, то есть вот эти все наши вітамін С, вітаміни групи В, накопительного ефекту нет. У мінералів накопительний ефект є. У нас в організмі є депо в костях, там в печені, допустим, да, депо мінералів, поэтому мінерали да, вітаміни нет. Накапливаются жирорастворимые вітаміни. Фрукти, овощи, збалансированное питання должно быть каждый день. Невозможно наесться каким-то продуктом наперед. А от якщо страждаєте від безсоння, випадіння волосся, болі у м'язах та суглобах, наймовірніше у вас дефіцит вітаміну Д. Настя, помітивши у себе ці симптоми, вирушила до лабораторії. Аналізи підтвердили – час приймати пігулки. Вітамін Д вона мені прописала піти один раз в день. Дозировка була ізначально 5200. При нормі там 20-30 він 12. Тобто це прямо дуже виражений дефіцит. Зараз у спалах епідемії медики радять приймати вітамін С, Д та цинк. Вони навіть входять до протоколу лікування ковіду. Профілактика ковіда. Это 4000 единиц витамина D в сутки, то есть не меньше двух ежедневно, вот наряду с цинком и витамином С. Для работы иммунной системы нам нужен цинк. За счет фруктов невозможно пополнять, даже если это лето. Да, летом мы меньше нуждаемся в дотации витаминов, в медикаментозной дотации, а мы больше едим свежих фруктов, овощей. А зимой так точно мы должны получать медикаментозные витамины. То що? Щоб отримати, бодай, добову норму вітамінів, фрукти доведеться їсти тоннами. Або все ж таки ходити не лише на ринок, а й до аптеки за препаратами. А я поки спробую обійтися природними імуностимуляторами. Ніка Лубанська, Валерія Заярна, Юлія Звягінцева та Євген Лопатіченко. Деталі. Підсумки.